сегодня буду наносить штукатурную штукатурку в формі піщаника. Перший шар у нас буде обичний грунт, потім грунтодегізаційний. Потім ми будемо наносити структурку з максі. В кінці закривати матовим панельним лаком. Полі 7024, там на графі. Все потапно вам покажемо. Об'єкт заправки. І так, стіни ми прогрунтували. Приступаємо до нанесення дегізійної грунтовки ґрунтпутс. Дрібна фракція. Наносимо валіком. Не дивлячись на те, що у нас буде мармарин фракції Максі, ми використовуємо ґрунтпутс. Чому? Ну, такий був малюночок. І, в принципі, воно буде тримати. Працюємо 15 темпо валіком. Використовуємо темпо по тій простій причині, що легше контролювати шар нанесення. Колір 724. Так, наша стіна прокварцована. Приступаємо до нанесення структур пуцмаці виробництва компанії Пайдал колір 7024. Натягуємо, працюємо поміж покілями. Натягуємо один шар на зерно на зділ. Зараз покажемо, як це все робиться. Забираємо кошу вище. Так, ми тянули. Беремо валік і прокапуємо, піднімаємо шубку, щоб стикани було гарно розкатуємо. Так, нагадую, валік у нас темпу 15. Він достатньо верстистий, щоб підняти шубу. І потім покажемо момент приглаження. Це отак у нас виходить з піднятою шубкою. Значить, нанесемо матеріал під шубку покелями і приступаємо до пригладжування. На стадії, коли матеріал пішов, чисто інструментом протягуємо. Бачимо, що тут матеріал сліженький не лізимо. Тянемо тільки там, більш-менш тут.
Так, вот тут у нас материал свежий. Итак, мы закінчили наносити мармарин. Зараз будемо вскривати воском. Матеріал висохнув. Малюну під піщаник. Итак, мы закінчили наносити наш мармарин. Нагадується заправка. Колір 7024 корал. Ось такий вигляд. В кінцевому варіанті має стіна. Малюнок у нас піщаник. Нагадую, наглажували валіком. Ой, накатували валіком, приглажували шпаклею.